А ось цей негатив, ну це відображення дійсно того, що продовжується в українському політикумі, тому що голосування за Зеленського не припиню це повторювати. Це голосування не за, це голосування проти політичної еліти. Це голосування проти тієї системи, проти тієї доктрини. Хай буде гірше, але інше. Ні, хай буде інше. Все, всі дістали. Ми, ну ось, ось так. Але, Сергій, зверніть увагу, що дійсно люди на протесті пішли, проголосували проти, в першу чергу, соціально-економічної політики Порошенка. До, ну, витримати людям важко було, непідйомні тарифи, таке інше. Але зверніть увагу, але ж зверніть увагу, перше ж на першому прес-конференції керівник вже нового уряду Зеленського, пан Гончарук, каже, а уряд Порошенка-Гройсмана все робив правильно, тільки медленно, а ми будемо швидко, да, ці ліберальні реформи. І виходить так, вони продовжують ту саму антисоціальну, антинародну політику, тільки в пришвидшеному турборежимі. Да? І подивіться, оця добра партія «Слуг народу», якщо подивитися те, що вони роблять, ну це більше схоже на план пограбування України. Швиденько, швидко і задешево розпродати землю, розпродати останні промислові активи, стратегічні об'єкти, про обороні. Подивіться, от зараз вони виставили 737 підприємств державних на розпродаж. І що там? 50 підприємств Академії наук, 50 підприємств Міністерства оборони, Укроборонпром. Там підприємства, які приносять не просто стратегічні, а які приносять прибуток в мільйони гривень для держави в бюджет. Для чого продавати підприємства, які успішні, які приносять прибуток? Для чого різати курку, яка приносить золоті яйця в державний бюджет? Продайте нерентабельні, які стоять давно. Так ні, же ж починають солодких шматочків, порогів. Хтось хоче собі забрати. Я би дозволив доповнити. Я взагалі особисто, от я вважаю, що з точки зору прибутку державні підприємства не мають розглядатися тільки виключно з точки зору прибутку. Наприклад, беремо Укрпошту. Що це? Вона може конкурувати з якоюсь іншою... Ну, це монополія державна. Але тепер дивіться, ліквідувати поштарів, і це єдиний зв'язок сіл, людей, взагалі з цивілізацією, ми про діджиталізацію говоримо, у них велосипедів немає. І цих жіночок ліквідувати? Послухайте, у всьому світі вже зрозуміли, що ліберальна політика, вона веде в нікуди. Це вже, знаєте, це вже таке закриття цього ліберального проєкту. Ми вже, якщо будемо слідкувати за засіданнями Римського клубу, за тими доктринами, які розглядаються стратегічними, то говорять про зовсім інший формат побудови державного механізму. Це формат, коли державний механізм може забезпечити потреби людей. Це соціальні і всі інші. В нас, якщо в нас, наприклад, величезна кількість літнього населення, відповідно, так? Відповідна і інша політика має бути. Ми не можемо дивитися, що робили 20 років, наприклад, шведи чи норвежці на сьогоднішній день. Цивілізація змінюється. А ми беремо в когось, ніби перенімаємо досвід, кладемо на український, експериментуємо, розуміємо, що це не буде працювати. Ну, дайте людям почути себе господарями на землі. Дайте людям, я взагалі би на місці Зеленського заборонив чиновникам їздити на дорогущих машинах, дратувати суспільство. Подивіться на Київ. Здоровенні, величезні, дорогі автомобілі по розбитим дорогам. Так, і от у мене просто запитання до, знаєте, до тих людей, котрі шикують ніби, да, перед загальним суспільством, вони не розуміють, до чого вони ведуть це суспільство. Ну, це називається показове споживання. В Фінляндії таке було би неможливо, просто неможливо. Я не перестану повторювати, тому що фіни і скандинави взагалі, в них відношення до людей, які обкрадають свій народ, як до виродків. Ще раз повторююсь, до людей з генетичною вадою. Тому або ти вибирай, або ти живеш по правилам суспільства, або їдь, будь ласка, в іншу державу, де тебе європейську, наприклад, цивілізовану, але тебе там все рівно будуть сприймати ким? Шахраєм, який обікрав свій народ. Ось і все. Але для цього і суспільство має зробити крок назустріч, для цього суспільство має бути активним, для цього суспільство має відстоювати свої права. І мені дуже приємно, що в кінці 2019 року ми це побачили. Побачили страйками, виступами людей, мирними виступами людей. Я не говорю про ті поодинокі випадки, коли були провокації, якісь там, знаєте, ці ексцеси, але мирними.
проти ринку землі, ось цього, знаєте, такого розпродажу, проти трудового знищення трудових прав взагалі, ну, через цей дійсно, закон про працю. Це взагалі проти наїздів на ФОПів, знайшли самих багатих людей. Ви слабших, да. Послухайте. Ну, ось приблизно ось ця недолуга політика тих людей. Економіка. Ну, яка вона лібертаріанська? Вона навіть не лібертаріанська, вона дилетантська. Просто дилетантська. Люди... Давайте зараз приймемо дзвінок.